Оперативна інформація станом на 18 годину 17 березня щодо російського вторгнення. Триває 387-ма доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби агресор завдав 19 авіаційних ударів та здійснив 26 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Високим залишається рівень ракетної загрози по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. Противник продовжує здійснювати інженерне обладнання місцевості у прикордонних районах Брянської та Курської областей. Також на території Білгородської області Збройні сили Російської Федерації тримають угрупування військ для проведення демонстративних дій і недопущення перекидання наших підрозділів на інші напрямки. Протягом доби ворог здійснив обстріли районів населених пунктів Старикове, Волфане та Соляники Сумської області, а також Стрілеча, Глибоке, Стариця, Вовчанськ, Колодязне, Красне Перше, Кутьківка, Дворічна, Западне та Тернова Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник безуспішно намагався прорвати оборону наших військ. В чергове артилерійських обстрілів зазнали низка населених пунктів вздовж лінії бойового зіткнення, а саме Веселе, Гряниківка, Вільшана, Крохмальне, Берестове, Діброва і Андріївка Харківської області та Новоєгорівка, Невське і Білогорівка Луганської. Окупанти безуспішно намагались наступати у напрямку Гряниківки, Верхньокам'янського та Спірного. На Бахмутському напрямку ворог не полишає спроб захопити місто Бахмут, де тривають постійні позиційні бої. В той же час нашими захисниками відбито атаки противника в районах населених пунктів Кліщіївка та Іванівське. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Міньківка, Оріхово-Василівка, Залізнянське, Васюківка, Бахмут, Григорівка, Іванівське, Озерянівка та Олександро-Шультене Донецької області. На Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках противник здійснив безуспішні наступальні дії в напрямку населених пунктів Кам'янка, Невельське, Авдіївка та Мар'їнка Донецької області. Ворожих обстрілів зазнали, зокрема, Кам'янка, Авдіївка, Водяне, Красногорівка, Георгіївка, Максимільянівка, Мар'їнка, Вугледар, Великоновосілка та Золота Нива Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник веде оборону. Обстрілів зазнали, зокрема, Малинівка, Гуляйполе, Залізничне, Білогір'я, Мала Токмачка, Новоандріївка, Малі Щербаки і Кам'янське Запорізької області, Времівка Донецької області, Добра Надія Дніпропетровської, а також Дудчани, Качкарівка, Веселе, Козацьке, Іванівка, Микільське, Дніпровське, Херсон, Берегове Велетенське і Козомис на Херсонщині. В місті Сватове Луганської області в одній з будівель, яка знаходиться в східній частині міста, розташований новий шпиталь окупантів. Наразі там перебуває близько 30 важкопоранених військових Збройних сил Російської Федерації, які були завезені туди протягом останніх двох діб. Загалом відзначається збільшення кількості важкопоранених російських військових. Евакуаційних рейсів на території Росії побільшало з 2 до 3 на тиждень. До обслуговування поранених залучають місцевих жителів, які мають хоч якусь медичну освіту. Російські окупанти за активної підтримки місцевих колаборантів збільшують кількість катівень на тимчасово окупованих та захоплених територіях України. Так, новостворену катівню помічено в південно-східній частині Енергодара Запорізької області. Там піддаються жорстоким тортурам громадяни з проукраїнськими поглядами, а також ті, хто не бажає виконувати вимоги місцевої окупаційної так званої влади. Авіація Сил оборони за добу завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підтримуйте Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!